Біля обласного палацу культури збираються миколаївці. Саме на його сходинках розпочнеться акція «Перша хвилина миру». Останні моменти підготовки. Музиканти налаштовують інструменти. Підходять люди. Помічаємо двох літніх жінок – це онука та бабуся. Августині Васильівні 93 роки, корінна сибірячка. Каже, перші хвилини мирного життя у 45-му пам'ятає. Їй тоді було 20 років. От коли побили, я не можу говорити, стільки радості було, цілувались. Ось коли перемогли, я не можу говорити. Стільки радості було, цілувались усі, усі між собою, старі, діти. Діти все розуміли. І я коли згадую ці радісні дні, я до сих пір плачу. У Августини Васильівни на фронті були і батько, і чоловік. Від спогадів про війну у неї навертаються сльози. Вспоминаю з дрожею. Почалась війна, як клевета об'являла. Згадую з тремтінням, почалась війна. Як клевета оголосив. Пісенька ще, склали пісню. Ровно в 4 часа нам об'явили, що почалася війна. І радість, звичайно, багато було, коли також оголосили кінець війні. До Палацу культури підходить молодь. Запитуємо, чи знають, що тут відбувається. Ми просто гуляли і побачили багато людей. Музика грала. Думаю, треба підійти, подивитись. Думаю, що це. Так вийшло, що ми потрапили на концерт. Мені здається, це дуже потрібно, тому що це наша історія, а молодь просто цим не цікавиться. Це дуже сумно. Ліворуч від входу у Палац культури стоять два стола. Волонтери розкладають на них червоний та чорний фетр. Тут розпочинається майстер-клас з виготовлення маків. Ця акція проходить у нас в місті вже третій рік. Ми її проводимо як громадська організація «Оберіг» і Центр допомоги учасникам АТО облдержадміністрації. Це символічно, це важливо на даний момент для нашої країни, щоб люди розуміли, наскільки важливо цінувати волю, цінувати життя і знати, що війна – це руйнування. Ось прийшов долучитись, взяти собі на пам'ять, надіти мак з витяги. А просто неба розпочався концерт. На сцені колективи Миколаївського коледжу музичного мистецтва. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.